Мова йде про реконструкцію Бортницької аераційної станції. І кожен, хто проїжджав колись з Борисполя в сторону центра, розуміє, про яку реконструкцію йде мова. Ця станція давно потребує оновлення. І єдине, що стояло перед цим, це надзвичайно великі кошти, які потрібні для цього. Мова йде про більше, ніж мільярд доларів. І ще 10 років майже тому Японія, яка завжди була партнером України, домовилися про те, що готова ці кошти сплатити і провести реконструкцію цієї станції. Єдине, що їх зупиняло, це корупція. Шалена корупція в Україні, яка не дозволяла їм бути впевненими, що ці гроші підуть саме на реконструкцію і не будуть вкрадені чиновниками. То я про це кажу зараз не просто як киянин, а як керівник групи дружби з Японією. І це робота, яку ми вели не один рік. Робота, яка потребувала серйозного узгодження на рівні українського кабінету міністрів, рішень Верховної Ради, взаємних дипломатичних стосунків і контролю як української сторони, так і японської за процедурою, але ми дійшли до реалізації. Зараз ці кошти починають втілюватися в реконструкцію. Рівно 4 роки тому, 21 березня 2015 року, на засіданні Верховної Ради я задавав питання представникам уряду, яким чином реалізується проект по реконструкції Бортницької станції аерації. І тоді, 4 роки тому, була небезпека того, що проект так і стане лише проектом, який не був реалізований. На щастя, всі необхідні дії були виконані. Тоді було прийнято урядове необхідне рішення. Японський уряд і агенція JICA так само підтримала цей проект. Потім була справа за Верховною Радою. Нагадаю, що настільки масштабні проекти мало де реалізовуються. В Україні такого рівня проект, він, мабуть, єдиний. І спеціально в грудні 2015 року Верховна Рада вносила навіть зміни до Митного та Податкового кодексів для того, щоб реалізація цього проекту стала можливою. Якщо графіки ці будуть витримані, то впродовж 6 років ця реконструкція буде завершена.